ми самі, як держава Україна, обмежили міжнародне право на Азовське море. Фактично, це внутрішнє море України і Росії. Зараз Росія зловживає своїм правом. Є десятки випадків затримки. Це все має такі, знаєте, ознаки економічної блокади. Ми, як держава, вже було засідання Ради національної безпеки і оборони. Ми звернулися в міжнародні органи. Ми збираємо заяви капітанів. Процеси, які необхідні для захисту наших економічних інтересів в Азовському морі, ми ведемо. Більше того, я категорично вітаю рішення президента і Генерального штабу, які з Одеси перебазували в Маріуполь, починають перебазовувати наші бойові кораблі. Вони пройшли два, ви знаєте, це була така дуже знаковий момент. Зараз Україна нарощує своє угрупування в Азовському морі. Ми проводимо навчання. Я впевнений, що через якийсь час ми зможемо захистити не тільки юридично, але й фізично наше судноплавство. З кожним днем західний світ, Європа, вся цивілізація розуміє, що Росія – це не просто агресор, який плював на всі міжнародні норми. І з кожним днем союзників у нас все більше і більше, що додає оптимізму.